Друзі, вітаю, це Міти Хирай. Попорилася, я поснідала, зараз п'ю каву. І відволіклася трошки, на вихідні я майже відпочивала. В суботу ми їздили із своїм клубом, де я займаюся, я вже розповідала, на відпочинок. Я змонтую, тут вставлю відео. Бо не було часу. Вчора трошки були в місті і теж попали на пляж, трошки відпочили. Так що відпочивали, а сьогодні з новими силами, відпочивши, треба працювати. Роботи дуже багато, і прання назбиралося, і з ремонтом цим треба завершувати, тому що щось затягнулося. Я, звичайно, не дуже спішу, але просто все порозкидувано, бардак, як кажуть, неприємно. Хочеться вже зробити невеликий об'єм, але то буває, чогось не вистачає, то часу, бо, ну, крім того, є і друга робота. Тому буду потрошки щось робити, і треба їсти приготувати, і на городі треба пройти, бо сьогодні пройшла, там до мене підв'язані огірки, там такі вже кабаки висять, що кошмар. Так що треба все позбирати, довести до ладу. Що встигну сьогодні, що не встигну, буду далі працювати. А вам бажаю гарного дня, хорошого настрою і всього самого найкращого. І кому цікаво, спостерігайте за мною. Дякую всім за підписки, за вподобайки, за коментарі. І давайте разом спілкуватися. І, до речі, мені написали, були коментар під одним відео, що я подивилася ваше відео, нічого корисного не побачила. Ніяких рекомендацій, ніяких порад. Друзі, це блогове відео. І не кожного разу в мене там якісь рекомендації, якісь поради. Я просто знімаю, чим я займаюся. Кому цікаво, слідкуйте. І, друзі, в суботу докопали картоплю. Небагато тут резону. Сьогодні вона вже просохла, перебрала. Зараз буду спускати до погріба. І тим часом вже нагрілася вода, буду посуд мити і заправила стірку. Так що працюємо далі. Друзі, поливала квіти і не можу не показати. Другий раз має зацвісти. Не знаю, або сьогодні, або завтра вже розкриється. Якщо не забуду, покажу. Красунчик. Бачите, який. Віддвигаю його від вікна, тому що впирається. Поливала з додаванням Мастер 2020. Залишилась трошки в мене вода. І поливаю на вулиці квіти. Бачите? Калібруха одні почувають себе добре, другі не дуже, але що маємо, то маємо. Дякувати за це. Маємо красоту. Бачите, один квітує, другий не хоче. Цей гарно квітував, уже трошки заморився, мабуть. Треба, мабуть, попідстригати їх. І ось, друзі, мої огірочки. Вже справжній листочок деякі випускають. Два поки не зійшло, не знаю, за таку ціну, я думаю, 100% схожість має бути. Ну, але чотири таких є. Дай Бог, щоб росли і буде все добре. Так, як я казала, що вчора ми були в місті, невеличка розпаковочка. Це ось взяла, це для рибацьких снастей. Ну, у всякому разі в тому відділі продається. Але я вже взяла один такий органайзер. Він ось так відкривається. І я вже один купила раніше, тепер знову взяла. 29 гривень, по-моєму. Цей, здається, 40 з чимся. Ну, тут суцільна одна кришка йде тут окремо. Тут. Але мені для всякої дрібничок всяких пригодиться. Ну, серветки взяли такі. Отаке мило. Це не реклама, а просто я колись брала, мені дуже сподобалось, взяла два види рідке мило. Нитки взяла, мене зараз не вистачає ниток, мені буває на оверлог три штуки треба, то взяла дві білих і одну чорну. Ну, такі резиночки, бусинки такі. Це обгортки для паспортів, для візиток. І, друзі, підсіла я на рукоділля. Для мене це незвично літом чимся таким займатися. Я взагалі цим займаюся взимку. Але підсіла, я знімаю відео, я анонсувала. Коли буде все готове, я покажу. А це знову набрала. Це вишивка. Це мозаїка. Це вишивка. Це мозаїка.
Коротше, буду робити, буду показувати. Набрала, буде час, буду потихеньку. Ну, я вам скажу, я так зараз ним захопилася, що тільки яка вільна хвилинка, я сідаю і займаюся цим. І купила такі москітні штори, 2 штуки. Це вже на слідуючий рік. Зазвичай навесні їх немає, і ціна на них дуже кусається. А це я взяла по 69 гривень. Ну, грубо кажучи, 70 гривень. Це недорого, і я навесні тільки мені буде потрібно, у мене вже будуть готові. Також ще купила ґрунт, теж купляю потрошки, щоб потім, коли треба, буває, кинеться, немає. Так що купила ще ґрунт. Так що такі в нас покупки вчора були. Зараз, друзі, трошки вставлю про наш відпочинок. Вчора, позавчора. Для відпочинку вже багато роботи до обіду зробила, я дуже задоволена. Ще, може, буду щось робити, сподіваюсь, в мене планів багато. Буду щось робити таке, що буде вам цікаво, то зніму. Вітаю, це мій тихий рай. Ну, від'їжджаємо. Погода, звичайно, не для відпочинку, але сподіваємося, що наладиться. Я до них персоні рішати, як заїдемо туди до Куричина, я вас зараз наберу, ми зорієнтую, тобто я тоді один раз у вас була. Все не вже виїхали. Друзі, знайомі місця, ми вже тут були, але багато людей, хто тут не був, зупинилися для хто хоче сфотографуватись, хто хоче подивитись цю красу. Я вже показувала це за Мегією, тролей, Радонове озеро. Ми вже тут відпочивали. Але треба побільше бувати в таких місцях і почаще. Так, зараз все прямо, потім поле з дроном. Смотри, баллоны такие. Да я ж смеюсь. У меня ремонтки уже. Друзі, ми вже на місці. Майже, навірно. Добрий день. Може, ти там добре день залишити свої речі, і зараз я називаюсь дорослі. І саме дядя Льоша в 2022 році створили, і я допомогла, створили громадську організацію «Туристична українська родина».
І зараз ви на локації цієї організації. Що ми робимо і чим ми займаємось? Спочатку повномасштабного вторгнення ми в 22-му році в Мегії, можливо, знаєте, є там локація саме на Черепаха, ми там, дядя Льоша, саме він вирішив ще з декількома знайомих створити табір для ВПО, тому що ми розуміли, що переселенців багато в цьому районі було, і усіх був стрес, і у нас, а переселенців тим більше. І ми вирішили, що потрібно чимось допомогти людям розрядитись якось, адаптуватись, зняти оцей стрес і емоційний, і психологічний. І ми проводили саме родинні табори. Ми не дитячі проводимо, а проводимо родинні. Тоді це приїжджали прямо цілі родини. Були дуже такі історії, що там всі сиділи, плакали. Можливо, у вас такі. І ми цілий 22-й рік, ми 500 осіб, 500 учасників ми там прийняли. Розкажу зараз трішки. І в першу чергу ми живемо в наметах. Оці намети — це намети, де жили родини, які проводили тут цілий тиждень. 95% родин взагалі ніколи не жили в наметах. У них перший день шок, стрес, і вони просто такі ой, але їм цікаво. І слава Богу, я думаю, що деякі родини навіть сказали, куплять собі намет, бо зрозуміли, що це класно і це цікаво. Ловки висять, ми плетемо мандали, ловці снів висять, ми ліпимо з глини, ми малюємо різними техніками, ну і трішки займаємося психологом. Тобто наша програма, вона досить насичена, у нас є аніматор для дітей, квести різні проводимо, вогнище палимо, там борщі на, бо там внизу сьогодні, ви побачите, на вогнищі варимо. Тобто ми максимально створюємо таку атмосферу, щоб люди змогли відволіктись, не сиділи в телефонах, максимально провели час на природі і трішки перезавантажили. А друга опція — в нас є велосипеди. Чи є серед вас відчайдухи, які хочуть спробувати? Раз. Два. Велосипеді на велосипеді поїхати на річку. Ні, на річку на велосипеді. Що там, круто? Кілометр ж там пісня. Екстремальніше, дивіться, все в вашій голові. Хочете, можемо їхати на одному колесі. Хочете на другому. Хочете, будемо їх нести. Одразу попереджаю, на річку ми їдемо довгим шляхом. Але рівним. Ми їдемо 6 кілометрів, їдемо по селу. Їдемо 6 кілометрів по селу. Потім їдемо, вон там машинка якраз їде по дорозі вздовж поля. І майже всю дорогу на велосипедах ми майже, ну, дуже мало крутимо педалі. Ну це вниз. А назад. Потім треба буде повернутися назад. Але назад ми будемо повертатися півтора кілометра. Але будемо повертатися вверх. Трішки під. Тому буде трішечки на руках. Я где-то на дорозі потеряюсь. Можна скласти? Можна скласти машину, да. Так, не зачіпайте, то вам не треба. Це дуже думати треба, воно точно вам не треба. А тут дивіться, хоч і знаєш, ще. І що то йду, їде і скрипить. Ну клас, це ж це Марта Мюллер їздила на ній. Ви що, не знаєте Марту Мюллер? Та я хоч не хочу це знати. Оставайтесь здесь. Зараз їдемо. За руки по двоє, в колону. Друзі, сюди. Велосипедисти, ви отут, от ваша банда, да? Ой, в смислі пішоходи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Да. Самоката немає? Остаться. Ти не зможеш там проїхати, зайчик. Тому що дорога не асфальтована, а от така от. Ти будеш його не... Йдемо заглянемо. А вход з якої сторони? Розбудемо. Ні, це тут точно, що хтось спав.
таке одіяло. Ну, так що там приготовано для того, щоб відпочивала. Я ж так і подумала. Друзі, вийшли, йдемо до річки. Так пахне щось, трава якась пахне. Ну, це ми дивуємося, бо ми з міста, а ви маєте не дивуватися. Переходять все одно. Ну, я в тому сенсі, що вони між собою, ну, при нас між собою розмовляють на своїй мові. Ви маєте говорити на українську. Ну, державна мова. Так, і якщо ми мобільна бригада, ну, ми не можемо розмовляти російською. Вже теж, якщо... Але я буваю, що свято, то скажу, вибачте, будь ласка, ще не зовсім перейшла. Ну, дуже... Добре, що не дуже... Дика природа. Супер. Точно? Да. А оно долетит? Да. Давай. Я еще ловлю. Хорошо, если что, буду ловить. Я тоже ловлю. Там на щелбаны, на что загодно, что эти малявки станут и поплывут вообще без проблем. А ви дорослі будете думати, щось там розмірковувати. Да. Все. Як ми з веслуванням більш-менш зрозуміло, да? На воді будемо тренуватися, пробуємо. Зараз тут охоту заборонили. Але, на жаль, через полювання це, що заборонили. Бо назад уже давайте. Таня, нижче спусти. А ще є стіка. Чуєш? Таня саме тут стрибає, стрибає. Ясно, до Тані попадається на. Нижче, нижче, Таня, щоб воно з мілі зійшло. Ні, отсюда нельзя. Воно подре дно. Да, там уже можна. Ні-ні, на коліна, Таня. Руку наверх. Хлопці, може, сир. Активно сьогодні. І зараз дуже спекотне сонечко. Я ось піднімалась з велосипедом теж по підвірці. Складно. Вийшли, все болить, важко пече сонце. Але, ні, але, ви ні про що інше не думали, а думали тільки про те, що вам складно. В даний момент капець, все болить, чому я йду. Але, як ми кажемо, через оцей такий фізичний трішки бік, ми лікуємо свою душу, свій емоційний стан. Бо ви ні про що не думаєте, як думаєте тільки про те, що вам зараз складно в мене болить. Можливо, не дуже фраза, але, знаєте, як я кажу, краще хай фізично болить, ну, в плані, в здоровому плані фізично болить, м'язи ваші болять, ніж болить душа. Прийшли, смачненько поїли, і щоб зараз, знаєте, так, ми спочатку фізично, емоційно так піднялись, а щоб зашліфувати це все таким більш релаксом, лайтовим, ми завжди у нас в таборі проводимо творчі заняття. Творчі заняття будь-які. Малювання, ліплення, плетіння мандал. Вони несуть собі такий більше вже психологічний інший характер. Вони, по-перше, коли ви щось робите,
ваші внутрішні питання, і емоції, і позитивні, і негативні, і проявляються якісь речі, які, можливо, ви не звертали. Знову ж таки, це теж мотанка, вона, мандала, вона має такий теж медитативний характер, тому що ви собі сидите, плетете, виплітаєте, і думки теж специфічні. Тому... Да. Мам, я навіть зараз дихати можу. Чого, устала? Ага. Де ж ти релакс? Піду за Борюску, з Валерією, поїжджаю, щоб попу надихаю, і щоб поїдем нормально. А ще ж мене, а ще ж може такий піджачок з юбочкою. Ну це справжня жінка. Це жіночі емоції, гормони дуже страшна штука. Да. Чоловіки ніколи не зрозуміють. Це гормони. Наташа, ну покажіть. Наташа, покажіть. Що ти? Давай я допоможу. Мама хай собі знімає. Давай, що тобі треба? Через 4. Чотири! П'ять. Сім, вісім. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Один. Відпочинок закінчився, їдемо додому. У нас на конічне не буде опіту, що де Мегія пляж, ми теж не знаємо. І ми на міському пляжі. Приїхали сьогодні трошки відпочити. Ненадовго, але трошки. Відпочиваючих достатньо. Ми вже скупалися. Зайшла в парник зібрати врожай. Ще є трошки огірочки, слава Богу. Вчора вибирала, сьогодні. Так що потрошки ще є. Вже навіть дивіться, он який здоровань виріс. Помідорки теж ще є. Цей вже перший кущ, бачите, вже закінчує плодоношення. Більше не росте, так що від плодоноси приберу. Цей ще трошки тягнеться вверх, то поки місць залишу. Ну і тут теж будемо дивитися по... Як буде себе показувати, що. Так, ого. І дістати не можу. На гірочок. А це вже пропадає, треба прибирати. Вже з нього толку не. Баклажани теж мені не подобаються, але є ось один баклажанчик, ось є один баклажанчик. Тут маленький, не знаю, ну поки хай будуть. Перчики потрошки ростуть, теж повитягувалися, але ростуть. Вже червоний є, так все потрошки є. Ну от скільки вибрала в парнику, зараз іду на город, ну, там уже печалька, зараз побачимо. Це ці, що підв'язані, бачите, вже теж пропадають. І дивіться, наче ж все время дивлюся, де він взявся, я не знаю. Дивіться, ну вже піде птиці.
Надо портулак прибирати, все, руки не доходять. А ось ці, що на агроволокні. Ще ніяк не приберу. Теж, ну, я тут уже давненько не дивилася. Що є, то є. Все. О, дивіться, красунчики які. Ще по кінцях в'яжуться. Ще є. І наш баштан. Уже зривали стиглі кавунчики. Такий біленький були, зірвали. А то були то в'ялі, то щось, не знаю. Такі щось мені в цьому році не сподобалися. Поки з них хороших не було. А з білих, білий то дуже смачний був. Так, що. Так, трошки маємо для себе. Деньки в цьому році байдуже вродили, нам вистачає. Навіть починають псуватися, не співаємо з'їсти. Ну, в основному я сама, тому не встигаю. Ну, дивіться, яка красуня. Зараз теж позбираю. Ну, от назбирала відро. І тут трохи, і там трохи. Навіть не очікувала. Звичайно, переростків багато. Бо я вже декілька днів не вибирала. Я, чесно кажучи, не очікувала. Ось такий врожай я зібрала, друзі. Деньки хороші, пахучі і смачні, а кавуни не знаю. Зірвала, тому що вже хвостики ті сухенькі, баранчики, огіркиці. Ну, крупні вибрала птиці, а то лишилось. Ну, ще буду готувати вечерять сьогодні. Багато чого зробила з того, що планувала. Ну, не все, але на завтра буде день, будемо працювати. На цьому все. Дякую всім, хто додивився, хто ставив вподобайки, підписується, пише коментарі. Дякую, хто підтримує мене. На цьому все. До нових зустрічей. Пока.